Яке було відношення польської влади до українців? Ворожі. А як, в чому то виражалося? Взагалі, можна сказати, що в усьому. Забороняли, навіть і в вищій сорочці забороняли ходити. Ти собі ходи вдома, але до читальні чи менше люди, ти не маєш права йти. Хоча нам, Іваків, нам казав, ходіть. Хоч ми не разі від польських тих шандарів, хоч нас в селі не було, але в Гміні, в Іванівці, там вже був шандар. Жандарм, а з неї казали шандар. Туди. Ну, то він вже його палиці прийшлось не раз покушати. Uh-huh. Він палиці втовк. І розганяв дітей. Тут посходились діти. Ну, такі вже старші, хто не чіпав, ну, а штрафував батьків за то, там, то, там, туди. І на злоті, і на два злоті, хто, як. Не було воно таке, щоб ворожі було. Ха, ти до нього говориш по-українськи, а я ще не розумім, мов по-польському. Хоч розумію, прекрасно він це розумів. Бо сам був українець колись. Я говорю за того, що жандарм, що був в Іванівці. Туди називався Янчин він, в Гмії. Він сам українець колишній. А перейшов на польський.